Недосконала система протипаводкового захисту, нехтування розташуванням сіл за плаві річки Боржави і стихія не один раз показувала свою силу. Пам'ятаємо, яке підтоплення торік застало жителів Віршавщини. Але для обласних водників така ситуація не стала новиною. Кажуть, били на сполох, попереджали місцеві органи самоврядування. У результаті маємо, що маємо – шалені збитки. На першочергові відновлювальні роботи необхідно понад 165 мільйонів. І це навіть не протипаводкова система. Зараз інформація, що ми вже отримали кошти, нічого ми не отримали. Ці кошти сьогодні знаходяться матеріали у Міністерстві економіки, далі вони підуть у Міністерство фінансів. І ми тоді отримаємо, коли буде рішення уряду. Це не є протипаводкова програма. Рухи є на цей рік, нам 3 роки, ми майже 4, ми нічого не отримали. Абсолютно ця програма, вона не тільки в Закарпатті, вона взагалі в Україні не фінансувалася. Як будто такої проблеми немає. Наразі у бюджет закладено понад 25 мільйонів на планові капітальні роботи. Але цього, кажуть водники, недостатньо. В області до грудневого паводку нарахували біля 50 аварійних ділянок. Зараз їх вдвічі більше. Одна з найпроблемніших в селі Вільхівка. Не дуже просто так просто побудувати дамбу, все. Там ще місцевість, коли ми відмежуємося від Боржави, за дамбою скопичується місцевість, який потрібно, там буде комплекс 2, а то може бути навіть і 3 насосних станції. Ці всі споруди повинні на землі розташовані, а коли подивився проект землекористування, то все проходить по землям, де чиїсь вони є. Одні хочуть, а других це не хвилює. Щоб підійти до проблеми комплексно, а це не тільки паводки, а й водопостачання, якість води, її очищення та стан річок у лісовому масиві, планування територій. Для початку необхідно скласти план управління басейну річки Тиса, який на стадії обговорення. Зараз така чернетка питань, які повинні бути обговорюватися, можливо, зміст цього плану. Документ буде готовий десь приблизно в серпні, і тоді всі зацікавлені сторони можуть продивитися цей документ, дати ще раз свої коментарі і буде готуватися фінальна версія. Буде готовий документ, буде знову обговорення, а потім вже буде переходити до практики. Щоб можна було згуртувати кошти, зусилля, тобто подивитися на басейн як єдину систему. Такі ж семінари організатори проведуть ще у 2 містах Закарпаття, щоб на рік-2 скласти національний план управління водними ресурсами Тиси, який у свою чергу буде в основі інтегрованого плану усіх країн, розташованих в басейні Дунаю.